Ну і взагалі, от тисячі жінок у всьому світі завжди відстоювали свої права. Отак, як зараз Максим говорить, що я його б'ю. Ні, жінки ніколи не хотіли нікого бити. Вони просто хотіли бути рівноправними з чоловіками. Давайте подивимось у сюжеті, як взагалі це відбувалося. Одні боролися за право голосу та за можливість представляти країну на політичній арені. Інші відстоювали своє право любити того, кого обрало серце. Усе це про жінок сильних, сміливих і водночас прекрасних. Сьогодні сучасне суспільство теж змушує дівчат бути сильними. Здатися може кожен, але набратися сил, щоб йти далі здатні одиниці. Отож, щоб ви змогли надихнутися прикладом непереможних, представляємо підбірку шедеврів кінокласики. «Залізна леді», 2011 рік. Автобіографічний фільм про Маргарет Тетчер. Фільм розповідає історію політичного зростання Маргарет Тетчер, її небачений успіх та перешкоди на кар'єрному шляху. Події картини розгортаються в 1982 році. Тоді прем'єр-міністр Великої Британії Маргарет Тетчер намагалася врятувати свою кар'єру напередодні Фолклендської війни. Історія видатної жінки ведеться з моменту, коли вона зацікавилася політикою, і до сьогоднішнього дня. Можливо, я пожертвую капелюхом. Але перли змінюють тон голосу. Це й обговорювати не збираюся. Я не знаю, як вона це робить. 2011 рік. Кіно про жінку, яка вдало поєднує кар'єру та родину. Фільм – яскрава екранізація життя жінки, яка намагається будувати кар'єру і одночасно ростити дітей. Кейт працює менеджером на біржі. Її праця – це щоденні операції з мільйонами доларів. Але серце героїні знаходиться в іншому місці. Там, де її чекають двоє чарівних дітлахів, до яких вона щодня повертається. На відміну від чоловіків, які не можуть робити дві справи одночасно, Кейт відразу може робити 100. Міняти пелюшки, продавати, купувати акції, з'ясовувати стосунки з чоловіком, виконувати примхи боса і багато чого ще. Життя Кейт – це низка кумедних, незручних і безглуздих ситуацій, які вона постійно потрапляє в спробах поєднати два життя в одне. «Принцеса Монако», 2014. Історія колишньої голівудської зірки Грейс Келлі. Біографічна мелодрама, заснована на реальних подіях. Історія колишньої голівудської зірки Грейс Келлі. Ця жінка – справжня леді, витончена і скромна, здатна приймати мудрі рішення заради своєї родини та всієї країни. Розкішні вілли, вишукані прийоми і заможні чоловіки. Весь Голівуд лежав біля її ніг, але вона вибрала благородного принца з маленької країни, неподалік від Франції. Одружившись з принцем Монако Реньє III, вона переживає кризу відносин з чоловіком на тлі політичних нагараздів 60-х років. Вона була королевою Голівуду, але вирішила стати принцесою Монако, незважаючи на всі труднощі. Жінка не здавалась навіть тоді, коли всі думали, що вона не впорається. «Помста від кутюр», 2015. Кіно про жінку, яка має силу помститися усім кривдникам. В богом забуте містечко Дунгатар приїжджає автобус, з якого виходить стильна чарівна незнайомка. Цією жінкою виявляється Міртл Данедж, яка після 25 років відсутності повернулася на свою батьківщину, де до цих пір живе її мати. Героїня об'їздила за ці роки всі модні столиці світу, вражає всіх своїм почуттям стилю і умінням шити чудові сукні. Вся справа в тому, що багато років тому її звинуватили у вбивстві хлопчика. І зовсім юна дівчина змушена була покинути Дунгатар. Тепер же вона повернулася зовсім іншою людиною, яка багато чого досягла в житті і здатна за себе постояти. Тілі приїхала в місто, щоб скинути з себе кайдани провини і покарати всіх своїх кривдників за довгі роки душевних страждань. Вона покинула місто. Ти маєш знати правду. З ганьбою. Кажуть, що вона вбила хлопчика. Але повернулась. Де ти була увесь цей час? Працювала у Лондоні, Мілані та Парижі. «Квітка пустелі», 2009 рік. Історія про шлях від простої дівчини-кочівниці до топ-моделі. «Квітка пустелі» – американсько-німецький автобіографічний кінофільм, знятий за одноіменною книгою. Історія Варіс Дірі – простої дівчинки-кочівниці з Сомалі. У 13 років вона втекла з сім'ї, дісталася до Могадішо, а потім опинилася в Лондоні. Через кілька років їй вдалося стати однією з найпопулярніших моделей світу. Варіс не була першою темношкірою топ-моделлю, але вона стала першою жінкою, яка публічно засудила практику жіночого обрізання, була призначена спеціальним послом ООН і створила фонд по боротьбі з ФІДЖІМ. Незважаючи на особисті проблеми, комплекси і страхи, Варіс героїчно перенесла всі труднощі на своєму шляху і стала борцем за свободу та символом рівноправності. Заснувала фонд для допомоги жінкам.